В ефірі телеканалу «Відкритий прес-центр». З вами Анна Гребеншук. І наразі ми говоримо про таке. Дуальна освіта. Дніпровська політехніка спільно з IT-компанією запускають оновлену спеціальність. Про це нам сьогодні буде розповідати наші гості. Перед вами Ірина Удовик, завідувачка кафедри програмного забезпечення комп'ютерних систем НТУ «Дніпровська політехніка». Вітаю вас. Також сьогодні в наших гостях Оксана Соболєва, маркетолог IT-компанії та, власне, координатор та ментор. IT-компанія називається Soft Serve Academy, Тарас Ніколаєв. Я вас також вітаю. Вітаю. Ну що ж, пані Ірино, почнемо все ж з вас. Як давно наважилися співпрацювати з IT-компанією? Як прийшла така ідея? І що це для навчального закладу за величезний такий крок уперед? Дуже дякую, вітаю всіх. Ну, насправді, IT-компанія, це SoftServe, це така достатньо потужна IT-компанія на не тільки на ринку України, а й взагалі на європейському ринку надання IT-послуг. Співпрацюємо ми з цією компанією вже дуже багато років. Насправді, в цьому році вона вже буде святкувати 29-річчя своєї діяльності. І ми також будемо вітати компанію з цим. З цією значною датою. Співпрацюємо вже дуже багато років, і починали все це з таких невеликих ініціатив і з нашого боку, і з боку компанії. Це екскурсії до компанії, де здобувачі вищої освіти могли ознайомитись фактично з тими завданнями, які вирішує компанія, ознайомитись з тими умовами праці, на які вони можуть розраховувати в майбутньому. Також компанія дуже підтримувала нас, надаючи місце для проходження і навчальної, і виробничої практики для наших студентів. Ну і також консультувала нас щодо тематики кваліфікаційних робіт і бакалаврів, і магістрів. Тобто ми в такому постійному контакті знаходились, постійній співпраці, і все це призвело до того, що ми все ж таки прийшли до такої цікавої, потужної дуальної освітньої програми. Давайте поясним глядачам, що таке дуальна освіта, що це таке за формат, і наскільки він на сьогодні популярний. Ну, насправді, Національний технічний університет Дніпровська політехніка приймає участь у пілотному проєкті міністерства з розробки різних форм для різних спеціальностей, різних форм дуальної форми здобуття вищої освіти. Це, ну, як на мій погляд, надзвичайно цікава форма здобуття вищої освіти, надзвичайно актуальна, оскільки більшість часу наш здобувач вищої освіти проводить не в аудиторії з викладачами, а все ж таки більш спілкується з компаніями профільними, з бізнесом, тобто опановує своє майбутнє місце роботи і вирішує вже якісь більш конкретні виробничі завдання. Тому саме ця форма здобуття освіти, вона є найбільш цікавою сьогодні нашим студентам. Вони вже не хочуть просто сидіти в аудиторіях, просто вивчати якісь там такі класичні речі. Вони хочуть сьогодні вже пробувати себе якнайшвидше в якості фахівців на ринку праці. Я правильно розумію? Тобто фактично до третього курсу там це можуть бути лекції, а після третього курсу це вже фактично одночасно може бути вже початок кар'єри в IT-компанії. Так. Зрозуміло. А що ж, рухаємося далі. Пане Тарас, будь ласка, розкажіть. Пані Ірина казала, що вже були проєкти, наскільки вони успішні. Як ви характеризуєте, власне, студентів політехніки? Да, ну, як сказала пані Ірина, у нас вже доволі великий досвід співпраці з Дніпровською політехнікою, з факультетом інформаційних технологій. Ми реалізовували доволі багато проєктів, тобто починалося це з якихось невеличких креш-курсів, да, де ми могли передати свою практику, якісь нові напрямки, які актуальні зараз на ринку. Потім це переросло до проходження практики у нас в IT-академії, в компанії. Також ми впроваджували декілька дисциплін, які студенти могли вибрати для вивчення. І зараз, я б сказав, що це такий еволюційний, так, крок, що ми таки запроваджуємо дуальну освіту, яку компанія вже почала 4 роки тому у Львові. І зараз ми вирішили масштабувати її по різним містам. І з цієї осені, да, це буде в Дніпрі. І окрім цього, ще в Харкові і в Києві відкриваються подібні програми. Ну, це дуже круто. Насправді, такий величезний проєкт для вашої компанії. Чому молоді кадри це важливо? Так?
Ну, одною, я б сказав, із таких цілей нашої компанії це завжди є робота з творчою молоддю. У нас для цього є окремий відділ, представником якого я являюся. І, по-перше, завжди хочеться передати свій досвід, допомогти молодим талантам, да, отримати першу роботу. Ну і, по-друге, з точки зору розвитку компанії, це теж дуже цікавий проєкт, бо ми можемо зразу познайомити наших майбутніх співробітників, фахівців з тим, як це відбувається на реальних проєктах. Вони одразу отримують практичний досвід, і виходить такий тандем, коли всі зацікавлені особи отримують якийсь виграш. Пані Оксана, від вас хочеться почути, чи наскільки це великі можливості саме залишитися працювати в вашій компанії студентам? І чи бували вже такі випадки, зокрема, з студентами політехніки Дніпровської? Ага, так, звичайно. Як казала пані Ірина, ми проводимо дуже багато івентів для студентів. Тобто ми проводимо там екскурсії до наших офісів, щоб студенти могли познайомитись з тим місцем, де вони у майбутньому можуть працювати. Ми проводимо у період ковіду онлайн-екскурсії, ми проводимо різні івенти, щоб сформувати уявлення студентів про компанію, розказуємо про переваги, які компанія надає для них, тобто і у час навчання, і потім, коли вони стануть вже співробітниками компанії. А у нас після IT-академії працює багато студентів, тобто вони спочатку йдуть до академії, навчаються у нас, а потім вже стають нашими співробітниками і амбасадорами нашого бренду, тому що вони пройшли цей шлях від початку до ось співробітника, можна так сказати. Наскільки сьогодні, на вашу думку, сфера IT є актуальною от саме в реаліях повномасштабної війни для України? Я знаю, що від початку війни наші активні студенти пішли до лав так називаємої IT-армії. Ось вони організували, мені здається, якийсь чатик спочатку маленький у Телеграмі, який набрав дуже велику популярність. Я долучилась до того чатику, я бачу, який вони ентузіазм цих студентів, як вони приймаються через це, як приймають якісь рішення, тобто там такі наради маленькі вже. І вони так крок за кроком, щось маленьке, але роблять до нашої перемоги, і ми називаємо це «Мій фронт». Вони його обрали та працюють в тому напрямку. Клас, пані Ірина, до речі, як багато в цій спеціальності цього року є місць, і чи є там бюджет, скільки контракту? Ну, наразі ми не можемо зараз говорити, який буде бюджет, це трошечки пізніше визначить Міністерство освіти і науки України, але ми сьогодні можемо набирати десь до 500 здобувачів взагалі на факультет, і на цю освітню програму ми можемо також десь близько 100 здобувачів набрати, якщо будуть такі бажаючі. Багато вже охочих. Ну, насправді охочі є, я поясню чому. Тут просто питання в тому, що наші студенти активно раніше співпрацювали з IT-академією SoftServe. Там достатньо потужна менторська підтримка. І ми фактично рекомендували в якості вибіркових курсів, такі впроваджені в наш освітній процес, як говорив пан Тарас, вибирати курси, які також є в IT-академії SoftServe, для того, щоб їм було легше інтегруватись в такий робочий простір IT-компанії SoftServe. На сьогодні ми хочемо, щоб фактично всі ті напрацювання освітні, які є в компанії SoftServe, вони все ж таки були такою основою цієї освітньої програми в Дніпровській політехніці. Тому що компанія вже має і потужних менторів, компанія має потужний досвід, як готувати, і вони готові підтримувати нашу цю освітню програму і матеріально-технічною базою потужною, і менторськими менторами з IT-компанії. Власне, пані Тарас та пані Оксана, до вас питання, навіщо фактично вам це все треба? Зараз поясню, що я маю на увазі. Адже ну, студенти, треба дуже багато часу їм приділяти, навчати. Ну, ми розуміємо, що там якась частина з них залишиться працювати в компанії, однак це насправді величезний ресурс, аби навчати студентів. То, напевно, до тебе? Давайте, може я почну, Оксана. Продовжуй. Да, так.
трошки. Ну, як я вже казав, тобто одна із таких ідей, це можна сказати, наша теж соціальна місія для того, щоб передавати знання, тому що ця ініціатива у нас дуже розвинута в компанії. У нас внутрі компанії працює свій внутрішній університет, тобто наші співробітники мають можливість постійно вдосконалюватися. І якраз от один, ну, можна так сказати, із факультетів, це якраз робота з зовнішньою аудиторією. Тобто ми розуміємо, що хоча, звісно, не всі та підуть до нашої компанії, але ми зможемо передати ці практичні навички, які дозволять усій IT-галузі України, яка потребує зараз кадрів, причому кваліфікованих кадрів. Да, ми теж можемо подивитися статистику, що з кожним роком все більше і більше нам потрібно фахівців. І таким чином, ну, виграємо ми, тому що ми теж отримуємо співробітників, ну і також виграє весь IT-ринок, ну і таки, і знову ж виграє Україна, тому що це такий дуже великий важіль у нашій економіки, да, тобто розвиток економіки. Якщо ми подивимось, да, то по результатам минулого року IT-галузь була на третьому місці в експортному доходу. Пані Оксана? Так, я ще додам, що метою нашої компанії є давати змогу талановитим людям змінювати світ завдяки технологіям та їх розробкам. Тому співпрацюючи зі студентами, такою мотивованою аудиторією, ми якраз втілюємо ту ціль у реальність. Тарасе, а хочеться від вас також почути детальніше ще трохи про IT-компанію, чим саме вона займається, тобто які це саме напрямки, трохи детальніше. Ну, наша компанія SoftServe є глобальною компанією, да, з українськими корнями. Тобто в нас головні офіси знаходяться у Львові і в Остіні. Ми працюємо в багатьох сферах, да, тобто це і охорона здоров'я, і безпека, і рітейл, ну, тобто тут можна перелічувати доволі багато. У нас є доволі потужний R&D відділ, який займається новітніми розробками, і в принципі, тобто хто хоче, може знайти собі справу по душі. Тобто існує дуже багато проєктів з різноманітними технологіями, підходами. Тож є можливості навіть подальшого працевлаштування та будування кар'єри за кордоном, я правильно розумію? Так, у нас є офіси розробки в Болгарії, у Польщі. Зараз ми відкрили офіси в Латинській Америці, також розпочали роботу з румунським ринком. Тобто компанія розвивається, і тому є можливості до переїзду, якщо буде таке побажання та співробітника. Пані Ірина, ще також хочеться від вас почути вашу думку щодо сфери IT загалом в Україні. Ну, ви знаєте, сфера IT дійсно у нас дуже потужно розвивається. І навіть ми можемо подивитись цей додаток «Дія», який, в принципі, є таким трошечки унікальним на нашому ринку, да, сьогодні. І ми до нього вже майже всі звикли. Це дуже зручно, коли ти просто забув права вдома, да, і ти їдеш, і ось тебе там зупинив там представник, да, держави, і каже, покажіть, будь ласка, свої документи на машину. А в тебе вони в додатку «Дія» завжди є. Тобто, да, певні зручності є від цифровізації нашої держави. І я думаю, що ці кроки будуть продовжуватись. Нещодавно Михайло Федоров наголосив дуже багато різних цікавих проєктів. Тому потреба в таких фахівцях буде. І на сьогодні Дніпровська політехніка – це єдиний виш нашого Дніпропетровської області, який має всі 6 спеціальностей 12 галузі в переліку. Ми можемо запропонувати нашим здобувачам і кібербезпеку, 125-та спеціальність, і 121-ша інженерія програмного забезпечення, в рамках якої ми зараз відкриваємо цю дуальну програму.
і комп'ютерна інженерія, і інформаційні технології. Да? Тобто дуже-дуже багато різних спеціальностей, всі відкриті лише в нашому університеті. І щороку ми набираємо близько 500 студентів на першу бакалаврський рівень навчання. Тому, враховуючи такий шалений попит, ми шукаємо зараз якісь можливості для покращення надання цієї вищої освіти в IT-галузі і шукаємо можливості співпраці з IT-компаніями. IT-компанії також зацікавлені в тому, щоб вони якнайшвидше могли вже забирати здобувачів наших на роботу. Тому що насправді десь 30% ринку сьогодні потребує, не вистачає фахівців в IT-галузі. Ну і наостанок, пані Оксано, запросіть студентів, будь ласка, до такого навчання, будь ласка, прямо на камеру. О, да. Звертаюся до всіх студентів, які абітурієнтів, напевно, так, які будуть у цьому році становитися студентами. Прошу вас додаватись до програми дуальної освіти з компанії SoftServe та Дніпровської політехніки, слідкувати за їх сторінками у соцмережах, тому що там анонсуються дні відкритих дверей. Приходьте, ми розкажемо вам про компанію, про універ, про можливості та переваги, які надає дуальна освіта для абітурієнтів та студентів. Я дуже дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ірина Лудовик, завідувачка кафедри програмного забезпечення комп'ютерних систем НТУ «Дніпровська політехніка». Також сьогодні в наших гостях була Оксана Соболєва, маркетологиня SoftServe IT-компанії та, власне, координатор та ментор SoftServe IT-академії. Говорили про те, що так, Дніпровська політехніка спільно з IT-компанією запускають оновлену спеціальність. Вона називається в такому форматі, як дуальна освіта, коли студент на третьому курсі вже може піти працювати, вибудовувати кар'єру в IT-компанії і паралельно закінчувати навчання. Телеканал відкритий. Анна Гребенчук. На все добре.